Ми, вітання, продовжуємо мандрувати Львовом. І сьогодні мова піде про вулицю, яка розташована в історичному центрі міста. Тягнулася вона від площі Ринок до вулиці Староєврейської і у середньовіччі носила назву Торговиця Шкотська. Оскільки тут євреї торгували худобою. Я думаю, ви здогадались, про яку вулицю піде мова, про вулицю Сербську. Пішли, прогуляємось. Вулиця Сербська. 16 століття вулиця називається Шкотська. У перекладі з польської мови «шкотські» означає «шотландський». Тому існувала теорія про таке походження назви. Але згодом вчені схилилися до думки, що це викривлений прикметник «скотський», пов'язаний з тою ж худобою. У 1871 році з трьох окремих вулиць утворено нову вулицю, яку назвали Сербською. Чим зумовлена така назва, невідомо. У вересні 1941 року німецька окупаційна влада перейменувала її на Кроатерштрассе – хорватську, оскільки незалежна держава Хорватія була одним із союзників Німеччини у Другій світовій війні. Сучасна назва від липня 1944 року – вулиця Сербська. В архітектурному ансамблі вулиці Сербської переважають стилі ренесанс, бароко, класицизм, віденська сецесія. Декілька будинків на вулиці внесені до реєстру пам'яток архітектури місцевого значення міста Львова. На розі вулиць Сербської та Руської стоїть кам'яниця під номером 1 Войнаровських, будівельний період якої припадає на 15, 16 та 18 століття. Вона є прикладом нашарування різних архітектурних форм – готики, бароко та неоренесансу. У другій половині 17 століття тут мешкав відомий львівський друкар та видавець білорусько-литовського походження Михайло Сльоска. У міжвоєнний період в будинку містилися магазин одягу «Пільпеля» і годинникарська майстерня «Амстера». В радянські часи у перші роки незалежності це звичайний житловий будинок. Через його аварійний стан мешканців відселили. Після реставрації, проведеної у 1998 році, тут відкрив своє центральне відділення банк. Сербська 2А або інша адреса площі Ринок 11, тут за польських часів була майстерня парасольок та магазин кухонного посуду. На вулиці Сербський 5 розташована чотириповерхова кам'яниця, яка була збудована ще у 16 столітті. Тут у 1712 році на літній трасі був шинок горілчаних та медових виробів. Також вона тоді мала два поверхи, а у внутрішньому подвір'ї була броварня. Належала кам'яниця міщанинові Павлові Чопу. У 17 столітті кам'яницю стали називати Коломийською або ж Живертовською. Будинок внесено до реєстру пам'яток архітектури місцевого значення. Будинок 4 та 6 є з'єднаними, і тут у 1950-ті роки діяв харчпромкомбінат. У будинку під номером 7 був магазин кухонного посуду «Шварта». Нині цей будинок внесено до переліку пам'яток архітектури місцевого значення. Бронзова скульптура Леопольду фон Захер Мазуха встановлена тут в березні 2008 році на тротуарі перед будинком номер 7. Його висота – 1,70 м. Та являє собою бронзову фігуру з кількома руками та глибокою кишеною. Скульптура створена Володимиром Цісариком, стала візитівкою кафе, що розташувався у підвалі цієї кам'яниці. Авторами ідеї встановлення пам'ятника і кафе стали дизайнери Михайло Москаль та Юрій Назарук. Під номером 9 – чотириповерхова кам'яниця, в якій за польських часів містився магазин письмового приладдя Шуберта. А з радянських часів тут був комісійний магазин, який попрацював тут ще до 1990-х років і користувався значним попитом у львів'ян. Меморіальна таблиця встановлена у 2014 році на фасаді будинку на вулиці Сербській, 11, в якому у 1946-1950 роках діяла підпільна станиця ОУН-УПА під керівництвом члена ОУН Євгеній Кубів, псевдо-зірка. Під номером 13 – чиншова кам'яниця, яку збудували у 1911 році будівельна компанія Адольфа Пілера.
тут, на наріжнику будинку, стоїть герб та дата – 1633 рік. Це означало, що власник будинку мав право на довгострокову оренду і таку, що міг передавати цю земельну ділянку своїм спадкоємцям. А ті, в свою чергу, могли не сплачувати жодної копійки до скарбниці міста. За радянських часів у будинку номер 15 був магазин посуду, згодом спілка художників і закусочна. Зараз це комунальне підприємство «Старий Львів». Дякую, що були разом з нами. До нових зустрічей. Па-па!